Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно» в студії Діна Михайлик. Доброго дня! Закарпатська телерадіокомпанія приєдналася до всеукраїнського флешмобу на захист місцевого мовлення. Вона одна з 10 ТРК, які беруть участь у сьогоднішній акції. Працівники телеканалу «Тиса-1» та радіо «Тиса-ФМ» у ці хвилини виступають під гаслами підтримки створення суспільного телебачення в Україні, проте захисту від намагань позбавити місцеві громади власного повноцінного ефіру в областях. Співробітники обласної телерадіокомпанії закликають Київ врахувати особливості багатонаціонального Закарпаття і не допустити зникнення європейських мов з ефіру краю, створивши мовлення закарпатських національних редакцій. На місці події зараз перебуває наш кореспондент Роман Сов'як. Отже, Рома, скажи, з якими вимогами та яким настроєм долучилися до флешмобу закарпатські телевізійники та радійники? Вітаю, Діно, вітаю студію, вітаю глядачів. Зараз ми знаходимося біля закарпатської телерадіокомпанії, працівники котрої вимагають збереження своїх робочих місць, а також місцевого мовника. Вони виступають за створення суспільного телебачення, але також за збереження місцевого мовника. Оскільки це єдина телерадіокомпанія на Закарпатті, котра мовить 8 мовами, а також 7 мовами нацменшин. Тому ми зараз поспілкуємося із Володимиром Герзаничем, заступником голови профкому Закарпатської ТРК. Володимир Михайлович, скажіть, будь ласка, за що виступає колектив компанії? Значить, ми сьогодні зібралися на цей загальноукраїнський флешмоб для того, щоб виразити свою думку і позицію за збереження регіонального телерадіомовлення, тому що лише регіональний телеканал може показати дійсне життя нацменшин, дійсне життя і правдиве життя, якою воно є в регіоні. Тому що ніякий центральний канал це нам не покаже. От. А в рамках створення суспільного телерадіомовлення роль місцевого телерадіоканалу дуже обмежена і невідомо, що з нами буде. Є такі вислови, що у нас залишається 20-30 чоловік із 250, значить, і відповідно зменшується обсяги мовлення, і відповідно ми не зможемо донести до глядача позицію місцевих громад, місцевого самоврядування і так далі. Тобто, по суті, канал ліквідовують, так, і залишають тільки невелику частину людей працювати? Так, є така думка, що канал як таковий ліквідовується, він стає якимось лише навіть не філією, а якоюсь групою або редакцією центрального суспільного телеканалу, якому буде виділено там якийсь дуже маленький обсяг мовлення, там, ну, поки не озвучено, що скільки це буде, але це буде дуже-дуже мало, тому що планується, що якщо 20-30 чоловік залишається, значить відповідно і мовлення буде там, ну, може до години на добу. А це дуже, ну, за такий час... Цілодобового мовлення вже не буде. Про цілодобове мовлення там вже мови не може бути. От. Зато ми виступаємо. Ми виступаємо за те, щоб ми не проти суспільного телерадіоканалу. Він має бути незалежний від держави, від урядовців і від партій. Але він має відображати іменно життя регіону. Тобто він має бути далі цілодобовий і повноцінний канал, тим більше, що він у нас є створений. Ми ж на супутнику, ми на цифрі, ми є в інтернеті, всюди ми є. І колектив треба зберегти, тому що в такому регіоні, як Закарпатський, такий професійний, високопрофесійний колектив дуже важко підібрати. І якщо ми розрушимо, то навряд чи через якийсь період, якщо питання повернеться в протилежну сторону, вдасться нам це зробити. Дякуємо. Ось така позиція заступника голови профкому і в більшості працівників Закарпатської ТРК. Ми будемо стежити і надалі інформувати вас. Діно? Дякуємо. Нагадаю, це був наш колега Роман Сов'як, який розповів про участь закарпатців у всеукраїнському флешмобі на захист місцевого мовлення.
студенти-активісти Народного руху України сьогодні провели акцію «Подаруй життя, стань донором». До Закарпатської станції переливання крові прийшло близько 30 охочих. Більшість донорів – молодь та студентство. Лікарі запевняють, для участі в акції вистачає великого бажання та міцного здоров'я. Детальніше про благодійну ініціативу розкаже Олександр Бодня. Ініціатива проведення акції «Подаруй життя, стань донором» виникла у студентів Ужгородського національного університету нещодавно. Розповсюджували інформацію через соціальні мережі, соціальну рекламу та буклети. Всього за 9 днів хлопці долучили до благодійності понад 70 осіб. Такою активністю організатори задоволені. Ну, я рахую, що сьогодні буде 50-70 чоловік, а це вже для нашого міста це нормально. Я рахував зробити цю акцію чуть менше, що хоча б на рівень міста. Я рахую, що правильно зробити, бо в нас там бійці, плюс дуже багато онкохворих дітей, кров потрібна. Ініціативу студентів підтримують і лікарі, адже більша частина донорів – молодь. Але констатують, що потреба у донорській крові актуальна постійно. Ситуація із донорством залишається напруженою. В зв'язку з тим, що немає у нас виїздів по області зараз, відсутні такі виїзди, як такі виїзди. І практично ми як працювали, так і працюємо з куліс. Нам не вдалося створити великий банк крові, але деякі запаси у нас є. І це, я думаю, що дякуючи акціям, які проводяться зараз, люди приходять. І хай буде 30 чоловік у місяць, що вони прийшли саме по цих акціях, по цих рекламах, я рахую, що і це вже дуже великий позитив. Організатори акції та лікарі закликають стати донором крові всіх бажаючих. Все, що для цього потрібно – бажання та здоровий організм. Окрім того, донорство – це чудова можливість не тільки врятувати людське життя, а й безкоштовно зробити повну діагностику власної крові. Наприкінці липня Верховна Рада схвалила зміни у Податковому кодексі, згідно з якими тимчасово, а саме до 1 січня 2015 року, вводиться новий загальнодержавний 1,5-відсотковий військовий збір із доходів фізичних осіб. Податок стягується із заробітної плати, заохочувальних і компенсаційних виплат, а також лотерейних виграшів та винагород. За оцінками спеціалістів, введення військового збору дозволить додатково залучити до держбюджету близько 3 мільярдів гривень. Наразі відомо, що Міністерство фінансів під час нещодавнього обговорення проекту держбюджету на наступний рік прийняло рішення підготувати пропозиції про продовження терміну дії військового збору у розмірі 1,5% впродовж усього 2015 року. В Закарпатській області в середньому місячний розмір цього збору складає порядка 8 мільйонів 600 тисяч, 8 мільйонів 800 тисяч. Тобто за час серпня місяця по 1 грудня ми маємо надходження до бюджету більше 31 мільйона гривень. Ці кошти поступають прямо в державний бюджет, ну і вже уряд вирішує напрями, куди цей збір використовувати. Ну, платниками, вернемося до того, що платниками військового збору є суб'єкт підприємницької діяльності, які виплачують доходи громадянам, пов'язані з заробітною платою. Мода в допомогу воякам. Черговий благодійний показ мод в Ужгороді організували митці. Військова тематика у всьому – сценічне оформлення та костюми моделей. Війна, любов і мир – основна тема дійства. Всі 12 костюмів організатор показу пошила власноруч. Усе, аби підтримати військових морально і матеріально. Закривали показ діти з символами миру – голубами. На благодійному вечорі була Неля Янчук. За 2 тижні власноруч ця жінка пошила 12 костюмів для благодійного показу. Пані Людмила розповідає, шила вбрання вдень і вночі. Надихало одне – думка про вояків, яким зараз набагато важче. Проект під назвою «Хочу кричати» – творча ідея, яку жінка втілила на благодійному показі. Всі зібрані кошти віддадуть на допомогу військовим 24-го батальйону. Так як там бідують хлопці в АТО, я просто подивилася і мені стало їх дуже жалко.
я вирішила, що, по-перше, такого проєкту ще ні разу не було, це раз. Ну, по-друге, показати людям, що треба жити, треба любити. Від костюмчики я теж шила сама в стилі мілітарі. Я собі придумала, що я от сама, я бачу цей образ, я хотіла його воплотити. На жаль, до проєкту долучилося не надто багато людей. Проте жінка відзначає, без допомоги команди організувати подібне дійство не змогла б. Це емблемка, це наша така птіча стая. Тобто, так як в мене фамілія Воробок, це значить я. Хочемо досягнути хороших вершин, я тримаю кубок, але сама я не в змозі. Значить, є у нас чайка, це візажист, да? Тобто вона отут от підлітає, допомагає мені підтримувати. І є у нас кукушка, манікюрщиця. Тобто це от ми командою, вони, тобто без них двоїх я би цей проект просто не змогла. Представлені костюми виконані у стилі мілітарі з національною символікою. Дівчата, які долучились до показу, розповідають, вирішили підтримати організатора у її благодійній справі. Тому що хочу допомогти нашим військовим, в першу чергу. Це найменше, що ми можемо зробити на даний момент. Що ми будемо демонструвати? Ми будемо демонструвати наші гарні костюми, наші гарні зачіски, ну і в основному себе, можна так сказати. Війну, любов та мир – те, що на сцені продемонстрували учасники вечора. Ми виходимо із з голубами, це такий символічний, що ми хочемо, щоб в світі був мир, мирне небо, щоб було. Символ миру був присутній як на сцені, так і в побажаннях від дітей воякам. Я їм бажаю щастя, здоров'я, щоб все було добре в них. Я хочу їм показати, щоб вони поверталися живими, здоровими, щоб в них було все добре. Вартість квитка на благодійний показ складала 100 гривень. Такий внесок зробив кожен глядач, що прийшов підтримати ініціативу організаторів. Гроші збирали для 24-го батальйону. Витратять їх на покупку господарських інструментів. Наразі це не останній показ. Організатори планують повторити дійство вже в найближчий час. Понад 60 світлин закарпатського фотографа-емігранта представили на благодійній виставці в обласному музеї народної архітектури та побуту. Мешканець ЧОПа Василь Черв'яков більшу половину свого життя провів за кордоном, де зробив чимало світлин, що відтворюють життя та побут різних народів світу. Дружина фотографа-емігранта презентувала ужгородцям найкращі фотороботи свого чоловіка. Зібрані під час виставки кошти подружжя планує спрямувати на лікування 5-річного Гліба Іванова, який страждає на ДЦП. Технік за освітою, а в душі фотограф. Так про Василя Черв'якова відгукуються його рідні та близькі. Останні 10 років мешканець ЧОПа провів за кордоном та навіть там не покидав улюблену фотосправу. Пані Галина, дружина автора, вирішила зробити своєрідний подарунок, організувавши в Ужгороді виставку світлин. Це вираження, моя благодарність мужу. І це дійсно так. Ми з мужем познайомилися в 80-му році. Є таке вираження «чоловік з ружьем». Вот я встретила человека с фотоаппаратом в руках, и после этого без фотоаппарата я его просто не представляю. Сам фотограф не зміг бути присутній на виставці. Утім, ідею дружини представити світлини на глядацький осуд підтримав. 60 кращих презентували ужгородцям. Йому прийшлося, більше 10 років їздити по різним країнам, заробляти гроші, як настоящий чоловік. Он должен был это сделать. На жаль, он здесь не нашел себя. Очень жалко. И поэтому он, да, он зарабатывал, трудился очень тяжело, но в то же время он фотографировал. Абхазия, Кавказ, Средняя Азия, Европа. Вот это вот все работы оттуда. Роботами фотографа-аматора зацікавилося чимало молодих людей, кажуть організатори заходу. Під час виставки навіть вдалося продати кілька робіт. Дуже було приємно, що прийшло дуже багато молоді. Це не може не радувати, що от в сучасному світі є люди, які живуть не тільки якимись вузькими своїми взглядами, а й цікавляться мистецтвом, цікавляться фотографіями. Дуже порадувало, що була молоді. Уже купили у нас кілька робіт. Це теж дуже приємно нам, як організаторам. Ужгородець Василь сам цікавиться фотографією. Утім, фотосправою не займається професійно. Роботи чопського фотографа вразили. Відтак, одну вирішив придбати і собі. Коли я зайшов, побачивши ці роботи, я дійсно був дуже вражений. Наскільки дуже багато фотографій, як ми бачимо навіть зі мною, фотографії, які передають емоції людські. Дуже вражений. Окрім того, є дуже багато красивих фотографій, яких я був вражений ними. Це пейзажі.
пейзажі. Навіть одну з таких картин я вже собі вибрав і, можливо, навіть куплю її. Зібрані під час виставки кошти подружжя планує передати на лікування 5-річного Гліба Іванова, який страждає на ДЦП. Триватиме фотовиставка до кінця грудня. Найкраща іграшка – та, що зроблена власноруч. А якщо її до всього побачать і оцінять тисячі людей, задоволення подвійне. В Ужгороді відбувся традиційний конкурс на виготовлення новорічних прикрас для головної ялинки міста. Участь у ньому взяли дошкільнята та школярі з майже всіх виховних і навчальних закладів міста. Всього на розгляд конкурсного журі надіслали близько 100 робіт, як колективних, так і авторських. Серед них оберуть три найкращі, і переможців нагородять на саме свято Миколая Чудотворця. Інші ж іграшки протягом місяця радуватимуть око мешканців і гостів Ужгорода. Конкурс на виготовлення новорічних іграшок серед малих ужгородців організовують уже 5-й рік поспіль. І хоча оголошують про старт мистецького змагання 1 грудня, дехто з учасників почав виготовляти свою прикрасу задовго до початку зими. Так як я знала про цей конкурс заздалегідь, я вирішила зв'язати сніговика, тому що, як ми знаємо, сніговик є символом новорічних свят та зими. Мене навчила в'язати моя мама, і, звичайно, вона допомагала мені зв'язати мого сніговика. Мета, з якою започатковували конкурс, була досить практичною – забезпечити центральну міську ялинку прикрасами, на що в бюджеті завжди бракує коштів. Однак із часом конкурс здобув неабияку популярність. Рік у рік дошкільнята та школярі надсилають усе більше саморобних іграшок, а до завдання підходять щодалі креативніше. Приміром, окрім звичних матеріалів, цього разу чимало робіт маленькі вигадники виконали з одноразового посуду. Весь потенціал матеріалу вони використовують. Шишки, дерево, тканина, пінопласт. Ну, дуже широкий спектр тих матеріалів, які використовуються. Як ви бачите, вони всі неповторні, всі по-своєму цікаві. І кожна з них – це така, напевно, спроба не тільки виразити своє бачення Різдва, мабуть, у той час, коли дитина робить цю роботу, коли її виконує, вона, мабуть, все-таки думає про те, що вона виражає, яку енергетику несе ця іграшка, чого вона очікує від Різдва і так далі. Свої очікування від Нового року діти втілили і в низці святкових листівок. Однак через беззахисність матеріалу перед примхами погоди на ялинку ці прикраси не почеплять. Зате для них приготована не менш почесна місія. Цьогоріч, за погодженням із навчальними закладами, ті новорічні прикраси, які не потраплять на ялинку, думаю, потраплять в зону АТО. Оскільки учнівське самоврядування готувало обереги, навчальні заклади долучаються до підтримки воїнів, то і на Новий рік, і на Миколая ми теж готуємо свої подарунки для наших захисників. Нагородження переможців конкурсу відбудеться 19 грудня на площі Театральній у рамках проведення параду миколайчиків. Самі ж іграшки прикрашатимуть міську ялинку, як завжди, до водохреща. На цьому у нас все. Більше у вечірньому випуску о 19:00. Тож вмикайте нас вчасно. Вдалого вам дня і на все добре.